Черговий теракт на території Єгипту, семеро людей, в тому числі двоє дітей, загинули в результаті вибуху поблизу одного з військових КПП у провінції Північний Синай. Бойовики мали намір підірвати колону вантажівок за допомогою машини зі ста кіловибухівки, але військовикам удалося перекрити шлях терористам за допомогою танку. Більшість водіїв вантажівок встигли втекти. Хто здійснив напад? Поки що невідомо.